Субсидія, щастя чи кара? Сумчани з острахом очікують опалювального періоду. Адже саме тепло у домівках найбільше б'є по гаманцям мешканців. Днями ж на Сумщині оприлюднили шокуючу статистику. Майже половині сумчан, що звернулися за субсидіями, їх нарахували у нульовому розмірі. Подробиці – далі. Марія Єгорівна користується субсидією з минулого року. Каже, без неї комуналку навіть своєї крихітної однокімнатної квартири не мала б змоги оплачувати. Проте жінка хвилюється, що взимку навіть це її не врятує. Надіюсь. Сказати нічого не можу, тому що у нас змінюється все. Ну, в зимній період я не впевнена, що я зможу вижити без цієї допомоги. Абсолютно. Це 100%, навіть більше, ніж 100%. Я не потягну. Початку року за субсидіями звернулося більше 21 тисячі сумчан. Призначена ж вона майже 42 тисячам домогосподарств. При цьому майже 18 тисячам родин субсидія нарахована, але сума її складає 0 гривень. Доходи не дозволяють в порівнянні з платежами розрахувати субсидію в якомусь грошовому еквіваленті. Але при у разі підвищення тарифів з початку опалювального періоду субсидія буде автоматично перерахована і, можливо, отримується якийсь розмір. Тож досі невідомо, чи хвилюватися містянам через нульові субсидії, чи навпаки радіти, що і так непомірні тарифи поки не зросли ще більше. Юлія Настенко, Олександр Сорбат. Новини СТС.